Нові костюми, нові декорації, новий лускунчик. Прем'єру вистави у двох актах презентують глядачеві уже 15 лютого. Виконавець головної ролі Євген Кучвар танцює з 10 років. 12 останніх на сцені театру опери та балету. Це далеко не перший лускунчик у його житті. Чого я тільки не танцював, все, що можна, і Дрессельмейра, і Короля мишей, і в масі стояв, починав з маси. Євген працював з багатьма хореографами, в тому числі закордонними. Кожен постановник мав своє бачення класичного твору. Так і у Дніпропетровському театрі опери та балету вийде вже третя версія вистави. Дуже схоже на московську редакцію постановки Амосова, Емельянова. Хореограф-постановник нового лускунчика в театрі опери та балету Андрій Літвінов. Він народився в Росії, але звання заслуженого артиста здобув у Молдові. З дніпровською трупою працює вперше. До цього я поставив багато спектаклів, але «Щелкунчик» у мене перший. За основу, звісно, ми взяли версію Вайнонена. Ну, адаптували, звісно, під цю компанію. Чому? Тому що компанія сильна. Мені здається, треба було усилити немного сам спектакль, щоб він був виграшний і більш яркий, і динамічний. Так Андрій Літвінов посилив бойові сцени. З артистами балету він працював лише 5 днів. Описав картинку, яку прагне побачити. А от майстерність рухів танцівники відточували вже з постійними викладачами театру. Літвінова рука видна, тому що багато ускладнень, тобто цікавих моментів додано. Радує, що це все-таки класика, тобто іменно класична постановка, тому що модерн є модерном, але класика вона була, є і буде. Виконавці головних партій вистави мають кількох дублерів. Так дівчинку Машеньку можуть грати аж 4 артистки. Серед них – Аліна Веретіна. Вона вже виконувала цю роль у попередніх версіях «Лускунчика». В принципе, героиня ничем не отличается, это только хореография, героиня, она везде одинаковая, ребенок, который вот верит в сказку, в чудо. Прем'єра нового «Лускунчика» відбудеться о 19 годині 15 лютого. Наступний показ запланували на 24 число. Юлія Бублик, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.